Жоден новорічний стіл не обходиться без солоної рибки. Канапе з червоною, або оселедець під шубою, чи шматочки ніжної масляної. Смакота! Однак ви впевнені, що вибираєте справді корисну, а головне – безпечну рибу? Придивіться уважніше, адже улюблена солоненька може приховувати небезпеки, які здатні вкласти вас на лікарняне ліжко. Рибка з дужком, паразити і барвники. Як цього уникнути? Розберемося просто зараз. І допоможуть нам мої гості. Зустрічайте! Лікар-інфекціоніст Наталя Кириця. Юрист Євген Ковтуненко. Красуня й моя подруга Катя Авдалова. І обов'язково головні поради сьогодні від експерту з якості продуктів Наталії Кудряшової. Наталочка, вітаю тебе. Я знаю, що ти нам допоможеш, хоча завдання надскладне, як на мене. Надю, вітаю. Завдання надскладне, але найжахливіше те, що купуючи рибку на святковий стіл, багато хто труїться із покупців. Це жах. Оце дуже сумно. Угу. І тому я сьогодні у цій студії для того, щоб допомогти. У нас сьогодні у гостях людина, яка вже жахається обирати солоненьку рибу, бо її здоров'я постраждало через те, що вона колись зробила неправильний вибір. Зустрічайте нашу глядачку Ларису, яка все розповість сама. Ларисо, приєднуйтеся до нас. Вітаємо вас. Здравствуйте. Я і моя сім'я, ми всі дуже любимо солену рибку. Ну, не тільки селедку, красну рибку теж. Один раз, ну, це було десь місяця три назад, ми з сином купили вечором селедочки на ужин. Прийшли домой, селедочку купили тушку, ну, от з головою, з хвостиком, все як положено. Селедочка була пряного посола. Ми прийшли домой, розділили рибку, підготовили, картошечки отварили в мундирах, селедочку порізали, огурчики, помідорчики і чорний хлібушок. Ну, це така сама вкусна, здорова їда. Да, мы это очень любим. Мы поужинали так плотненько, лягли спать. К 4-5 часам утра мне стало плохо, начались рези в желудке. Потом меня стало очень тошнить. Ну и в итоге до самого утра я провела в ванной комнате. Ребенку стало плохо уже часам к 9 утра. Вот так вот пролежали, ну, почти двое суток. Два месяца я была на очень жесткой диете. Наталочка, це типова ситуація. Що могло статися? Нашій героїні ще пощастило, тому що все закінчилось добре. Так. Насправді відомі випадки, коли після вживання такої солоненької люди відновлюють здоров'я місяцями. Боже! Ми маємо пам'ятати, що в рибі, що гниє, жири, що є в її складі, окислюються, mm-hmm. накопичуються ароматичні сполуки, білки розщеплюються, а вітаміни руйнуються. Ну, а в самій рибі утворюються хвороботворні бактерії. Як наслідок, дуже важке отруєння. Нудота, блювання, інтоксикація, можливо, втрата свідомості та судоми за рахунок зневоднення. Жах! Крім того, просто руйнівний ефект на печінку та на підшлункову. Ну що ж, ситуація зрозуміла. І ви знаєте, це для мене не дивно. Тому що дуже часто такі несумлінні продавці для того, щоб не втратити свій прибуток від продажу, зіпсовану рибу починають реанімувати, надавати їй такого товарного вигляду. І це дуже вкрай небезпечно для покупця. І саме сьогодні я розповім, як виявити ці три ознаки зіпсованої риби. І ще одна велика небезпека у рибі – це є ботулізм. Потрібно знати, як її вибирати, щоб не наразитися на ці всі захворювання. Наталя, ви розповідаєте такі жахливі речі. Угу. Я майже через день купую оселедець, червону рибку. Угу. Це може бути на ринку, в відрах така заквасочка, вона так пахне, ця рибка. Це може бути і в магазині, і в торговому центрі. Я бачу, як вона гарно в холодильничку лежить, яскрава така, пахуча. От, як казала вже наша героїня, спеціями пахне. Невже не можна побачити, що вона якась тьмяна, чи вона якась бліда? Ви мені хочете сказати, що ви спеціаліст по рибі, да? Я зможете на це відрізнити. Надіялась до сьогоднішнього дня. То ви зможете відрізнити неякісну рибку від якісної? А давайте. Запрошую вас, Катерину, Євгене, Наталю, не соромтесь. Підходьте. Mm-hmm. Поділіться папірцями, Надюша, будь ласка. Не соромся, підходь і ти. Так, і ось ця червоненька, яка вона гарна. Все ж буде добре. Да, да.
Ну, скажіть мені, будь ласка, а чому ви обрали саме цю рибку? Можна я почну? Я завжди, коли бачу таку розрізану рибку, без голови, без внутрішнього, я завжди думаю, боже, напевно, якимись брудними руками її чистили. Ця ціленька, чистенька, ця якась для мене бліда. А ось ця яскрава на хлібчик з лимончиком, з маслечком, от вона мені дуже подобається. Не зовсім тобі вдалося правильну рибку знайти, а інші? Мені теж здається, що там, де є голова, там однозначно все добре. Тобто червону брати не будемо? Ні, червону я взяла теж. І цей шматочок, і цей. Я все-таки вірю, що ця риба смачна, корисна і не містить ніяких шкідливих речовин. Бо дорога. Вона мені вся дуже красива, дуже пахне, вона дуже апетитна. І я вибрала всі 4 види. Я не вірю, що ви могли покласти сюди якусь зіпсовану рибу. Перша, це наче повар вже підготував такі, все зробив так, щоб я чик і шматочок вже відрізав. Друга, це така показати, як вона виглядає в самому початку. Третя, просто смачненька рибка. А четверта, мені здається, якось вже спеціями там щось наробили, так, щоб мене вже взагалі, так, знаєш, так, на тобі ще й четверту. Довірливий. Тому я за всі 4 проголосував. Боже, Євген, слухайте, ви, мені здається, занадто довірливий. Увага на екран. Якщо риба солона, то це не означає, що вона вічна. Солена риба може також псуватися. І це нормально. Ненормально, коли несумлінні продавці починають її реанімувати і потім продають покупцям. Сьогодні на цих двох рибках я розкажу, як відбуваються оці неправдиві маніпуляції продавців. Отож, починаємо із червоної рибки. Подивіться, на ній немає вакууму. Друге, подивіться на її колір. Вона трошки зблідла. По-третє, на ній ось такі от біленькі цяточки. Це так звана іржа або навіть пліснява, що ще гірше. Для нашої рибки я підготувала кілька ванн. Першу ванну, яку буде приймати оця рибка – це марганцівка. Марганцівка нібито вбиває усі хвороботворні бактерії. Я не дарма сказала нібито. На поверхні, можливо, вона їх трошки змиває, але усередину вона не заходить. Після марганцівки очікують цю рибу ще одні ванни. Оцей шматочок рибки фарбується у червоному фарбнику. А ця рибка в нас занурена у помаранчевий фарбник, для того, щоб вона набула помаранчевого кольору. Після того, як рибка в нас трошки підфарбувалася, буде желатин. Він якраз працює як клей. Він склеює ті волокна. І ви ніколи не зрозумієте, що та риба зіпсована. Зайву вологу вбирає рушничок паперу. Отож, наша рибка готова змінюватися. Для цього ми її поставимо у холодильник. Вона там простоїть добу. Що це ти зробила таке? Я не вірю своїм очам. Я очікувала все, але прям таке. Ця риба не просто не корисна, вона навіть шкідлива. Подивимося, що тут. У нас є дві рибини, які спочатку були зіпсовані, а потім ми їх реанімували. Ця рибка фарбувалася у менш яскравий колір, тому дивіться, прожилочки в неї не дуже прифарбувалися. Але волокна в неї тримаються одне одного міцно. І це робота нашого желатину. Подивіться ось на ці біленькі прожилочки. Тут вони профарбовані, ось тут не профарбовані, а збоку майже зовсім краска їх не взяла. Це ознака того, що цю рибу намірено підфарбовували. Друге – волокна. На початку у цієї риби вони розпадалися. Зараз, коли їх взяв желатин, вони тримаються щільненько одне одного. А далі цю рибку запаковують. Упакування супермаркету. Я дещо підготувала, щоб показати, чим можуть бути небезпечними фарбники. Зверни увагу, що упаковки не від виробника, запакував сам супермаркет. Зовні вони не відрізняються, але після того, як ми їх відкриємо, ти одразу побачиш різницю. Так там підфарбовано? Сліди від фарби залишились. Все вірно. Коли в магазині рибу реанімують і підфарбовують її, вони потім у пакуванні кладуть ось таку серветочку, яка всмоктує в себе залишок вологи. І з цією вологою вона всмоктує фарбу. Та рибка, що не пофарбована, серветка залишилася біленькою. Чи дійсно це може бути шкідливим для здоров'я? Не треба думати, що якщо барвник харчовий, то шкоди від нього не буде. Це хімічна сполука, а тому вплив може бути на весь організм, зокрема на нирки, печінку, та може викликати алергічні реакції. Червону рибку потрібно брати чи упакування виробника. По-друге, треба обов'язково ту рибку понюхати. Нюхати, коли вже її розкриєш? Іноді, коли порушена трошки технологія пакування, одразу після відкривання цього пакування є такий запах. Але потрібно почекати, ну, менше хвилини. І він вивітрюється. Якогось грандіозного рибного запаху не має бути. Легенький.
Якщо пройшла хвилина і більше її запах залишився, то риба вже зіпсована. Але зовсім, коли немає запаху, це також погано. Її могли вимочувати у декількох водах, і ми це бачили. А як оселедець зіпсований впізнати? Без голови та без внутрішній – це велика зона ризику. Дуже часто його реанімують. Оселедець реанімують із сирої рибини. Занурюють цю рибу у білизну. Вона вбиває запах зіпсованої риби. Далі цю рибу треба викупати у звичайній воді. Далі ми її споліскуємо у розчині марганцівки. Одну з них я буду патрати. Відтинаю їй голову у водичці. Змиваю увесь цей непотріб. Другої риби буде трошки інша доля. Я беру оці гастроємності. Перекладаю сюди із почистями рибку. Далі я цю рибу зіпсовану заливаю маринадом. Цю рибку я залила цибулевим маринадом. Цю рибку я заливаю часниковим маринадом. І я впевнена, що після наших реанімацій ця рибка буде на вітрині виглядати дуже впевнено і дуже гарно, бо буде вона виглядати свіжою. А рибка відправляється у холодильник на добу для того, щоб вона дуже добре промаринувалася. Якщо оселедець тхне часником, його купляти не можна, тому що жоден виробник не випускає промислово оселедець у часниковому маринаді. Зате нечесні продавці дуже часто реанімують саме часником. Часник, він перебиває геть усі запахи. Подивимося, як там себе почуває наш оселедець. Першим буде здавати іспит той оселедець, що без голови. Другою здає іспит рибина, що з головою. По ознакам ця рибка виглядає вже як свіжа. Подивіться, ось бачите, роблю вм'ятинку. Вона навіть не робиться, ця вм'ятинка. Тому що оцець зробив волокна такими, знаєте, пружними, що вона виглядає ніби як навіть жива риба. Ось так. А ну ця рибка, також пружненька. Але цю рибу видає її голова. Подивіться, які ті очі стали. Вони стали майже білими. Ось так, все зробили, а з головою непорядок. Тому найчастіше ось так реанімують, маринують саме рибу без голови. Як цю рибу продати? Ну, продавці роблять такі гарненькі декор на ній викладають. Ну так, щоб вам захотілося одразу її з'їсти, не виходячи навіть з магазину. Бачите, ця рибка, яка колись була зіпсованою, потім добу вона пролежала у маринаді і стала на вигляд і на запах майже як свіжа. Під впливом мікрофлори, яка розвивається в зіпсованій рибі при неправильному її зберіганні, накопичується надлишковий гістамін, який при великій кількості для організму людини є токсичним. Крім того, там є просто вбивча суміш для людей з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту та для людей з захворюваннями серцево-судинної системи у вигляді суміші оцту та великої кількості солі. І наостанок це просто ванна з білизни. Хлорсполуки провокують розвиток раку. Якщо правильно обирати, то можна уникнути небезпеки. Наталочка, правильно. Рятуй. Попросіть у продавців показати тару, в якій приїхав той оселедець у магазин. Вона має бути у продавця обов'язково, до останнього оселедця. У тому пакуванні є тузлук. Це ось темний маринад, він називається тузлуком. У нас є три вани з тузлуком. Бачите, в ньому плаває рибка. Подивіться на цей тузлук. Якщо він дуже мутний, або якщо по ньому розливаються такі олійні плями, він вже зіпсований. І рибка, яка в ньому плаває, також зіпсована. Дивіться, які в неї вже білі навіть і запливші очі. Це дуже важливий фактор для вибору солоної рибки. А ще подивіться на хвіст цієї риби. Бачите, який він? Ой, облізлий вообще. Ага. А ще такий важливий фактор. Ця риба повністю занурена в тузлук, а ця риба занурена не повністю. І ось саме на цих ділянках, які не занурені у тузлук, вона починає псуватися. Тузлук протух і рибка в ньому протухла. Не буває у протухшому тузлуку гарної риби. Запам'ятайте це на все собі життя. Запомню. Я ж услышала аромат пряностей, а на глаза і на хвост не обратила внимания. Переходимо до іншої рибки. Подивіться, ця рибка, вона повністю занурена у тузлук. Дуже багато спецій, які плавають на поверхні із рибою, також можуть вас насторожити, тому що багато спецій додають тоді, коли хочуть приховати неприємний аромат риби. Цей тузлук, бачите, він трошечки світлішого кольору, на ньому немає таких великих масних плям і він не дуже мутний. Так. Давайте тепер будемо розбиратися із тією крайньою рибиною. Оця рибка лежить у олії і у ній багато цибулі. Жодний виробник промислово не робить рибу у олії. І жоден виробник не додає до тузлуку ні цибулю і ні часник. А хто додає?
це робить магазин. Це законом не заборонено, тому це є така, знаєте, ловушка для покупця і вихід для магазину. Але це є дуже небезпечним. Тепер від мене унікальніший лайфхак, як обрати не просто смачну рибу, а найсмачнющу і та, яка не буде тхнути. Я, як фокусник, виймаю з-під прилавку ось це відерце. Саме у цьому відерці і приїжджає оселедець у магазин. Це його рідна домівка. Так. І там знаходиться туз лук, який вироблений виробником. На відерці має бути обов'язково етикетка, де написано, що у цьому відерці є, хто його виробив. Магазин сам може в цьому відерці сложити сельодочку, замаринувати, вже пропавшу сельодочку, замаринувати і додати лучок, і сказати, що це відерка від производителя. Таким вони точно не буде займатися, тому що якщо вже маринад протух, вони в себе в магазині туз лук самі зробити не зможуть. У них немає для цього ніяких технологій. Якщо у такому відерці є багато спецій нетипових для виробництва оселедця, тобто цибуля, часник, щоб перебити оцей неприємний запах. Ну, я думаю, від такого оселедця... Значить, це не производитель вже. Так, так. Це в магазині. Так. А тепер давайте розбиратися з рибою в упакуванні. Озброївшись порадами нашого експерта Наталі Кудряшової, журналіст вирішила у магазини на пошук якісної упакованої солоної риби. Дивимось. Вибираючи пресерви у пластику, звертайте увагу на дату виробництва. Вона має бути нанесена на самому пакуванні чернилом або методом тиснення. Але ні в якому разі це не може бути окрема етикетка. Інколи покупці думають, якщо риба масна зверху, тобто якщо на ній є масло, вона не герметично запакована. Ну, для того, щоб перевірити герметичність пакування, потрібно подивитися на захисний клапан. Якщо він цілий, масло може бути від іншого пакування, яке вже побилося і протекло саме на цю упаковку риби. А ще, якщо немає позначки, що пластик харчовий і що цей харчовий пластик саме для гарячих продуктів, пластик віддає усередину, в сам продукт, дуже шкідливі та небезпечні речовини. Бувають пресерви у склі запаковані. Вони також містять небезпечні фактори. Перше, на що треба звернути увагу, на кришку. Якщо вона залізна і на ній є хоча б цяточка іржі, все таке купувати не можна, тому що та іржа, вона точно є усередині і в набагато більшій кількості, аніж на поверхні. А ще потрібно подивитися, щоб не було сколів в такій баночці скляній, тому що скло, яке відколиться, може всередині потрапити у рибку. Коли ви відкриваєте рибку в скляному пакуванні, має бути такий звук, такий пак, хлопок. Хлопок, правильно. Це порушується вакуум. Якщо ви його вперше порушили, то ця рибка була раніше у вакуумі, тобто була якісна. Якщо такого хлопка немає, то риба була вже без вакууму і вона може бути небезпечною. А ще, здається, можна порушити упаковку через кліпсу. Запросто. Кліпсою, коли магазин перестраховується, щоб цю рибу не вкрали, він її може зіпсувати. Бачите, є лінія склеювання. Під тою лінією є вакуум, над тою лінією вакууму немає. І якщо продавці зроблять захист кліпсою під лінією вакуума, вони бачите? Нарушають вакуумну упаковку. А що ти скажеш про масляну? Ну, масляна риба, вона риба для справжніх сміливців. Це точно. Така масна, дійсно, жирна. Фу. Річ у тому, що у людини відсутні відповідні ферменти, які перетравлюють саме ось цей гемпіотоксин. І тому він починає впливати на нирки, на печінку. А для того, щоб не наразити себе на небезпеку, почитайте на пакуванням із масляною рибкою, що це за вид риби. Якщо це рувета, то її брати не потрібно ні в якому випадку, тому що у вас немає в організмі таких ферментів, щоб її перетравити. На новорічному столі така кількість страв і закусок, що можна обійтися і без цієї. Під час святкових закупівель можна схопити, не подивившись. Тому я пропоную взяти з полиці дві баночки риби. Одну і другу, і порівняти. А якщо ми бачимо ось таку картину, одна надута, інша ні, можемо порівняти. Угу. Тоді це небезпечно. Чимала відмінність вже вказує на небезпеку. Знаєте, якщо консерва аж так от надулася, то кожен, як я зрозумію, ой-ой-ой, це купувати не будемо. А якщо термін придатності ще в силі, так? Так. І воно майже не відрізняється, тут можна і потрапити у халепу. В кінці програми дізнаємося, чи готові продавці ризикувати нашим здоров'ям заради власної наживи. Які документи можуть врятувати вам життя? Та як убезпечити себе від рибки, фаршированої паразитами?
Але давайте перейдемо до святкової частини нашої сьогоднішньої зустрічі. Це вам сподобається, я впевнена. Просто зараз приготуємо святкову страву на новорічний стіл, яка вразить ваших рідних не лише надзвичайним смаком, а й економністю. Рум'яне, запашне, з хрусткою скоринкою, молочне порося точно стане прикрасою будь-якого новорічного столу. Вважаєте, занадто складно і дорого? Моя подруга, неперевершена оперна співачка Олена Грибенюк запевняє, приготувати страву можна у 10 разів дешевше. Заінтриговані? Я також. Зустрічаємо! О, ти не одна! Привіт, моя дорогенька! Так, вибачте, а ми що, його готувати будемо? Надійко, в жодному разі 2019 рік – це рік свині. Тож на столі не повинно бути страв за свинею. Це може розізлити господиню року. Щоби заручитися підтримкою символу 2019, надайте перевагу стравам овочі, сиру та м'яса. Проте не зі свинини. Свиня і поросята відрізняються гарним апетитом. Тож святкові страви мають бути не лише смачними, а також ситними та оригінальними. Не можна його годувати, друзуці. Надюшенька, ну як ти могла подумати, я вот эту красоту, которая пищит-вищит, буду готовить. Я... Это же фунтик. Боже, він нервує, давайте одразу його від... Михайло, допоможи, будь ласка. Он, видишь, ты заговорила о том, что надо с ним что-то такое сделать, и он занервничал. Мой хороший, мой сладенький. Сейчас, Мишенька, пожалуйста, помогите. Только не обижайте его, пожалуйста, за кулисами. Не, Миша, не обращай. Солнышко наше. Я тебе сейчас расскажу эту великолепную историю. Это мне делали, знаешь, предновогодний подарок. У меня некоторое количество времени назад был концерт. И вот мне приносят такую большую запакованную коробку. Прямо на сцену выносят и дарят. Я думаю, интересно, тяжеленький. Но когда за кулисами коробка начала верещать, о, я ее открыла и увидела. Казалось, что это настоящий живой поросеночек. Да. Бачишь, перед роком свині тобі подарували символ. Отже, новий рік прийдешній буде для тебе прекрасним і щасливим. Я в цьому переконана. Звісно. Ну, на самом деле, я его так полюбила. Главное, чтобы он вырос не очень большим. Ти що, ми не будемо готувати порося сьогодні? Конечно же, будем. Ну, это будет, знаєш, такой виртуальний поросенок, сказочный, я бы сказала, новогодний. Это будет пюре с сыром и немножечко мяса. А як він буде схожий на порося тоді? Ти все постепенно узнаєш. Добре. Предлагаю начинать. Давай. Смотри, у нас є картошечка. Якщо ти мені поможеш і наріжеш її на 4 частини, я тобі буду дуже благодарна. Починаю. Я немножечко, поки ти режеш, я буду розказувати. Приготовлення блюда нашого буде состояти з 2 частин. Ми зробимо картофельну основу, а потім у нас буде м'ясна начинка. Коли все це остине, сформуємо такого замечательного хрюндика. Тобто свинкою, поросятком це буде лише за дизайном, конечно, правильно? Звісно. І мені подобається, що ми зустрічаємо рік свині і без поросят. Свині. Так, не їмо свиню. Звісно, ми не можемо цього собі дозволити, тому що це ж хозяйка года. Смотри, що нам понадобиться, крім картошки. У нас є твердий сир, сливочне масло, 4 яйца, немножечко панированных сухарей, фарш обязательно, без него мы не справимся, и овощи, которые нужны для того, чтобы наш фарш был, знаете, ароматным. Сельдерей, лук, морковка, перец и чуть-чуть мускатного ореха. Знаешь, для пикантности. З якого м'яса готуємо замість свинини? Можно из курицы, можно из телятины, можно из индейки. Я предпочитаю телятину, потому что это мясо, его очень любит моя дочь. Вже вирішили з донечкою, як святкуватимете Новий рік? Практично ми готові. Я зараз повторю нашого замечательного поросенка, і вже перше блюдо к новогоднему столу вже готове. А ти вже дозволяєш їй не спати всю ніч? Вона ж модний світський ребенок. Ага. Вона мені в прошлый раз очень интересно сказала, ти знаєш, ми були у моєї крестної, ну, у твоєї куми, і ми не спали в Рождество аж до 5, не до 7 часов утра. Мама, це так здорово. Як вона витримала? Мала. Так, смотри, я нарезаю лук кубиками. После этого я нарежу сельдерей. И я тебя буду просить натереть морковку. Залюбки. Для того, чтобы картошка быстро сварилась. Знаешь, мы же все делаем быстро-быстро.
Просіть кусочок сливочного масла. Грам 30. Яка олійка потрібна чи масло? Пару столових ложок. Принесу олію. Сейчас мы немножечко фарша. Как говорят, все надо делать на глаз. Коли вперше готуєш, так на око і не вийде. Да, согласна. Треба дотримуватися рецептури. Сельдерей, лук и морковка с фаршем. Это будет наша начинка. Когда фарш становится сухим, сухой фарш не даст возможность картошке расклеиться. То мы должны приготовить таким образом, чтобы из овощей выпарилась вода. И это тоже очень важно. Мне нравится очень готовить на суп чугунных сковородках, потому что очень хорошо держит жар. Можно готовить на большом огне, и это происходит, главное для меня, быстро. Перевагою чавунного посуду служить висока теплогінність. Він може нагріватися до більших температур, тому страви в чавунному посуді обсмажуються набагато швидше та набувають апетитну скоринку. 15 минут вже пройшло, я думаю, що можна спеції в фарш вже додати. І картопля вже майже готова. А вона має бути цілком готова чи альденте? Оставимо її немножечко, щоб вона, знаєш, як дійшла, щоб можна було легко зробити з неї пюре. У меня уже почти готов фарш. Дружок, нам треба перелити сюди картоплю. Так, отлично. Смотри, я тебе дам сыр, ты его натрешь. Так. А я потолку картошку пока. Давай. Ти не покладаєшся от на допомогу, тобто ти хочеш все-все зробити сама. Я іноді відчуваю. Я так привикла. Про те ж і говорю. Можливо, у новому році ти хочеш все ж таки частину обов'язків на когось перекладати чи не плануєш? Звісно ж, планую. Звісно ж, мені дуже хочеться. Ну от я тепер у мене є, знаєш, мужчина в домі, постійно живучий мужчина в домі по імені Фунтик. Ясно. Я думаю, що король цього року поки станеться Фунтик. Ну, він точно принесе і удачу, і усі гаразди у новому році, бо це ж його рік. Ну, звісно. Перед Новим роком хочеться пожелати, що всім людям, які сумніваються в каких-то своїх уміннях чогось досягати, пожелати, щоб цей рік трудолюбивої свиньї не мали сумнівів, а були завжди дуже цілеустремленими. Є сир натертий. Делаем поросенка. Разбей мне, пожалуйста, 3 яйца. И что далее? Немножечко мускатного ореха и сыр. Туды? Да. И все перемешиваем. А я тебе расскажу о секретном ингредиенте, без которого блюдо не получится вообще. Чекало. Панировочные сухари! Боже, их еще никто так не оголошував. Вони зараз просто відчули себе зірками нового року. Головнішими за свиню. Вони потрібні для того, щоб придати потрібну консистенцію, необхідну, нашій картошці. Так, прибрати зайву вологу. Необхідно хруст. Ми додаємо 2 стакани сухарів. Все це перемішуємо і мішаємо з картошкою. Какая консистенция получилась, да? Мы переходим к самому главному, к формированию нашего хрюндика. Смотри, что мы с тобой сделаем. Мы сложим 2 доски. Я хочу так, чтобы, знаешь, нашим зрителям было видно, как мы будем делать с тобой эту красоту. Сейчас достаем пищевую пленочку. Тянем, потянем. Теперь будем выкладывать примерно где-то вот такую вот часть. Отложим 1/4. Для того, чтобы сформировать ушки, копытца и хрюндик. А это выложим. Это наше тельце. И будет это все у нас таким поросеночком. Я тобі допоможу руцями. Я їх зволожила для того, щоб не приставала картопля. І як потрібно зробити? Боже, ти геній. Лайфхак. А нам якусь форму треба надати? А мені було так неловко, я вдома так і роблю. Нам овальчик потрібен такий, 1.5 сантиметра. Теперь выкладываем сюда фарш. Давай. Немножечко нужно оставить, мы же его будем поднимать. Отлично. Теперь мне нужна очень твоя помощь. Залюбки. Мы берем вот так и начинаем как пирожочек это сворачивать. И получается у нас идеально. Вот такой вот. З'єднали. Я би сказала вареничек це такой. Схоже. Ми формируємо його. Угу. Теперь самое страшное. Берем с двух сторон и вываливаем аккуратненько. Давай. Вываливаем. Давай, иди сюда. Опа! Ой, молодец! И теперь самое вкусное. Как сделать вот этой красоте
Хрюндик, Надюшенька, вам хвостик. Вы попробуйте хвостик, если что, я доделаю. А что, будет два? Нет, я хрюндик пока сделаю. Делаю кружочек, кладу. Получилось? Так. Смотри, какой пятачочек получается у нас такой. О, а потом все, что неровненько, можем взять мокрую ложечку и аккуратно выровнять. Знаешь, как торты красиво вкладывают. Шарик. Так. Сейчас, это все только начало. Это выбачь, же это самое сложное из того, что может быть. Фантастический хвост. Ище и вушка. Вот, видишь? А ты поняла, для чего нам нужен был перчик? Оченята. Та давай, тільки він не дивиться. Зараз ми з душистого перца зробимо глазки. А, глазки. Клас! Это душистый перец, а не просто, видишь, чтобы они были больше. А ноздрики мы будем делать из обычного черного перчика. А 210 градусов в духовочку. Я поставлю зараз. Замечательно. Я быстренько взобью одно яйцо, чтобы обмазать нашего поросеночка. Головне, що ви запам'ятали рецепт, а ми відправляємо його у духовку. Ні, ну ви посмотрите, як твій хвостик. Тобі не кажеться, що він дуже похож на фунтика? Я не знаю, чи радіти цьому. Як ти думаєш, фунтик до цього поставиться? Я думаю, що він увидить, знаєш, родственника. Це як світлина фунтика у соціальних мережах. Я теж так думаю. Відправляємо все в духовку. Лайків буде багато. Так, 30 минут. Хто хоче співи почути, якщо тобі не важко, бо я знаю, що голос – це твій інструмент, ти маєш його берегти, але якщо… Що тобі спіть? Ти вже співаєш. I'm dreaming in the white Christmas. Я дальше слов не помню, но пою красиво. Тебе так подходить? Мені дуже подобається настрій одразу такий святковий. Боже. Ти знаєш, я тобі можу розказати абсолютно новогодні історії. Давай. Знаменитая песенка. Джингл Белл. Нет, ні. В лісу родилась ёлочка, в лісу она росла. Як ти думаєш, коли вона була написана? В 1879 році. В 1671. Трішки не вгадала. Нет, на самом деле ты абсолютно права. Это был 19 век, и она была действительно написана. Но оказалось, что это шведская народная песня, называется «Тысячу свечей». Она действительно рождественская. Просто переделали мотивчик, сделали аранжировку, написали текст. И целых все три вышло. Куплета, и все получилось. Пока я тебе тут пела, морочила голову всякими там новогодними песенками, пойдем в новогоднем настроении. Дістанемо, 30 красунчика. Минут прошло. Постучи по нему, ты поймешь, почему я говорила про корочку. Ах, який пружний, такой ты холосенький. А на хвостик посмотри. Все на месте, и вушка, и рильце, и хвостик. Так бы тебе и з'їла. Нам залишається трішки його прикрасити і будемо смакувати. Ура! Я саме за такого поросятка на новорічному столі. Він такий симпатичний. А ти много фарша, много фарша. Ага. Ну що, скуштуємо? Звісно. Я предлагаю тобі, як хазяйки кухні, нарізати його так, як от ти хочеш. Правильно. Самый вкусный кусок в середине, да, правильно. Потому что там же мясце. А у меня Лиза любит хрюндик. Кто б сомневался. Прекрасно. Получилось, я очень рада, идеально. Что тебе нравится. Це сміливо можна вважати основною стравою на новорічному столі. Це і красиво, і поживно, і смачно, і недорого. А це теж важливо. Я признаюсь тебе, сколько раз не готовила. Беспроигрышный абсолютный вариант. Получается очень вкусно. И главное, наш ингредиент, как сработал, сухари. Все хрумтить, как ты и казала. Дякую тебе, спасибо, дорогая. Дорога. С наступающим Новым роком. С наступающим Новым годом. Придбали новорічне вбрання у наймодніших відтінках, але трендовий колір вам не дуже личить. Ви виглядаєте старшою. Не впадайте у вічей. Прямо зараз ми навчимо вас, як за допомогою лише кількох аксесуарів можна нейтралізувати дію неправильно підібраного кольору вбрання. А допоможе у цьому мій друг Діма Колюденко, шоумен, людина, яка розбирається у стилі і завжди залюбки допомагає жінкам виглядати бездоганно. Дима, как думаешь, складное задание? Совершенно легкое задание, Наденька. Если какие-то проблемы с цветом, не надо выбрасывать новогодний костюм, а просто одна деталь, одно мгновение. Через минуту я расскажу очень простой секрет, как добиться
полной красоты. Но вначале я посмотрел, к тебе пришло очень много фотографий, и я обратил внимание, что твои зрительницы прекрасно соображают в моде, они в тренде, они знают, что в этом сезоне модный тренд. Это цвета туманно-синий, лепестки крокуса. Червона-груша. Червона-груша, потом Боже. Еще оливковый цвет в тренде, и самый главный светлый лайм. Они модницы все, но есть маленькие замечания, и я выбрал всего лишь 4 претендентки, которые, знаешь, попали в десятку. Mm-hmm. У них прекрасная фигура, у них прекрасный фасон, но у девочек тоже есть проблемы с цветом. Сейчас будем разбираться. Так, наші глядачки взяли участь у конкурсі на те, щоб потрапити на перевтілення до Дмитра Коляденка. І сьогодні вони тут у нас, дуже скоро будемо знайомитися. До речі, сьогодні ми залучили до вирішення отаких проблем зі стилем, з вибором модного кольору ще екстрасенса Рафаїла Бражеєва. Рафаїле, чи дійсно колір отак може вплинути не лише на зовнішній вигляд жінки, а ще, може, на її долю? Безумовно. Оцей білий колір говорить про те, що ти богиня. Ці кольори притягують в життя все те, що ви мрієте, все те, що ви бажаєте. І я буду дуже радий вас бачити щасливими та сильними. Дякую! Дякую тобі. Але я хотіла запитати, а що це от за такий аксесуар? Це ну теж? От, це тренд. Це такий оранжевий тренд. Ти так привертаєш, що гроші, кохання. Ти знаєш, во-первых, мені нравится этот цвет. Я би хотів вообще иметь машину такого цвета. Мені кажется, це уверенний цвет. Приносить щастя, любов. І тут давайте всі побажаємо Дмитрові, щоб у новому році він зустрів прекрасну жінку, як він про це мріє, яка подарувала йому автівку ось такого кольору. Хорошо, смотри, автівку ми купимо самі. А от вторую половинку мені, звісно, треба твоїми молитвами, звісно, Наденька. Так буде, буде обов'язково. Давайте вже братися за справи. І так, у нас є 4 претендентки, 4 моделі, різні цветотип прекрасной женской красоты. Ну что, давайте выбирать. Первый цветотип – это девушка Зима. Витаю. Здравствуйте, как Здравствуйте. Вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Наталья. Наталья. Так, ну что ж, давайте разбираться. Вот внешний вид, конечно же, очень красиво, представительно, празднично, но фигурка супер. Есть маленькие ошибочки. Девушка – холодная зима, оранжевый модный трендовый цвет. Но вас, Наталочка, этот цвет дает бледность лицу. Если, не дай бог, есть под глазками небольшие синячки, он увеличивает. Наталочка, а чому ви обрали саме цей колір? Я засумувала за літом, за сонечком. Взагалі, захотілося мені внести якісь теплих, яскравих кольорів в цю холодну зимову пору року. Правильно. Но этот цвет подходит больше, знаете, девушкам весне, і осені, тому що вони теплі. Но зараз ми цю ошибочку ісправимо. Як зробити так, щоб один аксесуар виправив всю ситуацію? Есть такое решение. Необходимо массивное украшение на шею. Или горный хрусталь, или стразы, или что-то голубого, серого, стального цвета. Вот как раз у меня есть на столе ожерелье Наталочка. Так, делаем фокус-покус. Небольшой акцент на прекрасную женскую шейку. Угу. Вот. И сразу заиграли глазки. Наталочка улыбнулась. Такі кольори, як вони між собою поєднуються. Рафаїл, скажи, будь ласка, оцей колір помаранчевий, яскравий, він як впливає не лише на настрій, а й на життя? Помаранчевий колір несе позитивну, сонячну, теплу енергетику, яка приваблює гроші. Ну, ви заметили, як нейтралізувала вот это украшение оранжевий цвет? Вам подобається? Мені дуже подобається. Я взагалі здивована, що так можна швидко зразу стати іншою і цікавішою. Вот, і появились уже щочки румяні. Носик загорелий. Видиш, зразу нейтралітет получился оранжевого цвета. Ой, Діма, все, дякую вам. Дякую вам, Дмитро, Надія. А ми продовжуємо. Далі у нас йде літо холодне, прошу, наша вторая модель. Як вас зовут? Людмила. Людмила, скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей колір? Ну, цей цвіт, він буквально загіпнотизував. Він ж такий привлекательний, насичений, яркий. І к тому ж він дуже модний. Совершенно вірно. І зараз буде підтвердження, а може і навпаки, від Рафаїла. Фіолетовий колір
певною мірою теж пов'язаний з грошима. Але якщо помаранчевий символізує нові надходження, то фіолетовий сприяє розв'язанню будь-яких фінансових проблем. Фіолетовий допоможе закрити старі борги, прогалини в бюджеті. Він магічний. Він вабить, він притягує увагу, він дарує спокій. Може, вам самі щось не зовсім подобається у цьому образі? Сумніви якісь є? Що ви хочете змінити, як ви думаєте? Лицо засіяло. Молодець, Людочка. Клас. Этот цвет, ультрафіолет, он тоже теплый. Он больше подходит для весны и для осени. А ты, Людочка, все-таки лето холодное. Бледное лицо, такое больше персиковое. И, конечно же, это платье на себя взяло очень много. Точно. Вот сейчас спрятать Людочку, но сейчас исправим ошибки. О! Всего лишь бледный розовый платочек, прикрыть плечики шалью. Сделаем немножко это по-французски. Може взяти просто рожеву сукню замість цієї, Діма? Ні, ти знаєш, мені подобається ультрафіолет, але його треба показувати від портретної зони, ну, від грудей. Сразу розовий цвіт нейтралізував цей яркий ультрафіолетовий цвіт. Все, обрати внимание. Ай, глазки опять засияли, мішочки исчезли. Я б ще добавив, кстати, вот розовий клатч или какую-то сумочку. Тобто все рожеве сюди? Может быть. Смотри, розовые ноготочки. Смотри, как красиво. Сумочка, немного золота, маленький стразик на сумочке. И обрати внимание, как женственно, как по-новогоднему. Вам подобається, Люда? Очень. И думаю, новогодний наряд просто супер. Ура! Згодна на 100%. Дякуємо вам. Ще два образи, і ми дізнаємося, як бути гармонійною у новорічну ніч. Хто наступний, дівчата? Встречаємо цвітотип «Весна тепла». Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Катя. А що це у вас за колір сукні? Це не чорний? Я скажу, як воно називається. Модне слово називається «квезель». В честь птички назвали це темний-темно-зелений цвіт. А чому ви його обрали? Просто через... Просто він мені подобається. Подобається. Може, тому що в мене колір очей зелений. І я хотіла давно вже придбати таку сукню. І от нарешті недавно мені пощастило. Угу. І як ви цілком задоволені виглядом? Ну, чогось не вистачає, ну, такого сяйва. Сукня є, а вас трішечки немає. Рафаїл, а як отакий колір може вплинути на життя у наступному році? Квезель – симбіоз двох кольорів. Це синього та зеленого. Тому значення цього кольору буде двояким. З одного боку – безмежна енергія, а з іншого – всепоглинаючий спокій. Це колір зростання, розвитку та гармонії. Ви знайдете гармонію у тій сфері життя, у якій потребуєте. Катечка, мені кажеться, це все-таки платье квезель підходить для зими холодної, для літа холодного. Цей цвіт, він дуже активний. Він робить вас ще бліднее. І дає якусь жовтизну цей цвіт. Та й очі не світяться. Але є спасіння в вашому образі. Золотий тоненький поясочок і золоті масивні сережки. Катечка, надівайте сережки, будьте богинею. Я взагалі обожаю золото. Рафаїл, скажіть, золото ж приносить щастя. Так, звісно. Необхідно золото носити. Діма взагалі обожнює все, що блищить, ми знаємо. Я люблю золото, правда. Буде відражатися світ на новогодній вашій вечеринці. Це одразу піде на лице. Глазки засіяють. Появятся щечки. Вот губочки уже, обрати внимание, блестят, как красиво. Видишь, я ще сумнівалася, думала, буде занадто яскраво. Ні, очень красиво. Це в міру, тим більше, це святкове вбрання. Як вам здається, змінилися ви трішки? Так, мені дуже подобається. А попробуйте ще, Катечка, вот хвост свой сделать небольшую гулечку. Тобто відкрити шию. Так, Надя, ну обрати внимание, мне очень нравится Катя. Просто великолепно, как новогодняя игрушечка. Дякую вам. А настрій? Боже, а свіжість? Я впевнена, що ваші плани новорічні обов'язково втіляться у життя найкращим чином. Дякую. Дуже дякую. З наступаючим. І вам теж. Ну що, у нас виходить цвітотип «Осінь тепла». Ну-ка, посмотримо. Четверта наша модель. Доброго дня, мене звуть Інна. Інночка. Привіт, Інночка. Таке яскраве вбрання. Знаєте назву кольора? Чому його обрали? Цей колір, він найяскравіший, але мені подобається блакитний колір. І я надаю йому перевагу завжди. А коли я зупинила свій вибір на цьому кольорі, то я вирішила, що цей колір мені пасує, додає яскравості, якогось шарму. А от що скаже Рафаїл з цього приводу? Цікаво? Цікаво. Слухаємо. Цей колір символізує впевненість. Він помірний, асоціюється із стабільністю, стійкістю. Але якщо ви далекі від цього, то ви обов'язково набудете цих якостей у новому році.
він додасть наполегливості. Завдяки цьому кольору цілком можливе просування в роботі. Так, Дмитро, що ти скажеш? Я в восторге, Інна, правда, но мне кажется, с цветом вы попали просто в десятку. Идеальное решение вашего образа. Тобто нема чого додати? Ну, я бы ничего бы не додавал. Супер! Бы. Посмотри, Наденька, есть и бровки, есть и глазки, и красная помадка, я вижу румянца. Цвет этот, кстати, называется червона-груша, он в тренде, это очень популярный цвет. Даденька, ты часто тоже появляешься в красном комбинезоне, точно, в мужском костюме красном, и тебе тоже великолепно. Супер, дякую. Вам очень идет, очень идет этот знати. Цвет. Браво! Это просто якась перемога. По-моему, это самый удачный образ сегодняшнего вечера. Девочки, без обид. От бачите, як зміни, відповідно до трендів, іноді йдуть на користь людині. Бо ви ж вважали, що блакитний вам до лиця. А тут змінила кардинально, тому що це у моді, і вийшло все прекрасно. А з урахуванням порад Дмитра, ви, обираючи будь-який колір, зможете створити ідеальний святковий образ. Ми вам дякуємо за такий стильний вибір і зичимо гарного нового року і прекрасних подій у вашому житті. Дякую. Дякую вам. Ще по поводу цвіту. Зараз всі голівудські актриси виходять на красну дорожку іменно в красному цвіті, в червоної груші. Ви заслужили сережки і браслетик. А Дима Клиденко – это известный дизайнер. Носите на здоровье, и пусть этот комплект принесет вам счастье в новом году. Может, примеряємо? Давайте. Давайте. Прошу. Як ми говорили, серед чотирьох учасниць, які представили свої образи, обравши нові модні кольори, ми обрали найкращу, яка впоралася з завданням бути стильною відповідно до моди. І от подарунок. Ось ми і довели, що гарно підібраний святковий образ створює і настрій, і впливає на подальше життя. Користуйтеся цими порадами, і все буде добре, і красиво, і модно, і щасливо у новому році. Дякую. Дякую. Свята – лічені дні, а ви досі не знаєте, з ким зустрічати Новий рік? Просто зараз психолог, моя подруга Оксана Зайцева розповість про два ексклюзивні методи спілкування з чоловіками, після використання яких вас точно запросять святкувати Новий рік разом. Я кажу і не вірю своїм словам, Оксаночка. Невже є методи, що ти просто розмовляєш, а потім отримуєш запрошення на Новий рік? Ну, не тільки розмовляєш, але це надійка психології, а психологія – це необмежений простір для експериментів. І якщо дотримуватися деяких правил, то все можливо. Здається, що це неможливо. І не дивно тому, що під твоїм постом на одній зі сторінок у соціальних мережах, де ти сказала, що існують такі методи, дівчата написали недовірливі коментарі. Я не здивувалася, коли їх побачила, але я знаю, що ти, коли отримуєш такий виклик, ти стаєш ще більш енергійною і маєш довести, що це працює. По-перше, перед тим, як я розповім, і навіть ми покажемо сьогодні те, що ми підготували, я хочу сказати дівчатам, що бути дуже обережні. Ці методи дуже швидко працюють, але потрібно мати на увазі, що всі чоловіки не однакові. На експеримент ми запросили двох дівчат. З тих, хто був налаштований більш скептично по відношенню до цієї інформації, ми запросили до експерименту. От давайте подивимося, що дівчата нам розповіли. Новий рік – це найромантичніше свято. І хотілося б зустрічати в компанії коханої людини. Наразі в мене такої людини немає, а з друзями, з подружками, з рідними не дуже б хотіла зустрічати цей святковий вечір. Тому я хочу спробувати ваш метод. Я сумніваюся, що він спрацює за такий короткий проміжок часу, але хотілося б вірити, що він спрацює, і Новий рік я буду зустрічати з коханою людиною. Нашла интересную информацию, что мужчину можно заставить пригласить девушку куда угодно. Ну, например, актуально на Новый год провести вместе. Но мне кажется, это нереально. Мне кажется, это вообще из мира фантастики. Я сейчас в отношениях не состою, поэтому ну, было бы неплохо, если бы мужчина пригласил на свидание и что-то с этого получилось. Например, вместе отпраздновать Новый год. Но, честно говоря, это не получится. Звісно, дівчата, які беруть участь в експерименті, отримали від Оксани певні інструкції. Тобто і нам вже час знати, що там за два методи таких дивовижних. Так, існують два методи. І один ми розробили для того, щоб це було при особистій зустрічі, а інший метод – це при знайомстві в інтернеті. О, це зараз часто робиться. Люда спілкувалася через інтернет, але не ходила на справжнє побачення.
У першому випадку, коли ми спілкуємося через інтернет, дуже важливий підготовчий етап. А що це? Потрібно подивитися на сторінку тої людини, з котрою ви будете спілкуватися, і свою сторінку підчистити. Це дуже важливо. А що там може бути не так? По-перше, якщо ви вже знайшли того чоловіка, з ким би ви хотіли познайомитися, вивчити його профіль. Подивіться, на що звертати увагу, який він, що він робить, що його приваблює у людях, які в нього є в житті інтереси. Приберіть, будь ласка, всі світлини, де ви не дуже добре виглядаєте. По-друге, приберіть музику, його може налякати. Якщо у вас на сторінці ви викладаєте фото, де ви відпочиваєте з келихом вина або щось ще, а ви бачите, що він спортсмен, веде зовсім інший образ життя, ви повинні це прибрати. Я думаю, що кожна жінка зрозуміла зараз, про що йдеться, а може зробити радикальний варіант і просто все підчистити, прибрати інформацію. Ні, не можна. Чоловік, коли заходить до вас на сторінку, він повинен вважати, що він вас давно знає, і що у вас спільні інтереси, і що ви жива людина, і що у вас є те, що подобається йому. Давайте зараз подивимося, як Людмила впоралася з цим завданням. Надя, Оксана, привіт. Щойно отримала ваші інструкції щодо переписки. Є один хлопець, який мені дуже сподобався. Я побачила його на спільній вечірці у знайомих, але тоді не наважилась підійти, а зараз знайшла його сторінку в соцмережі, спробуємо написати. Моє перше враження було неповерковим. На фото він теж гарний, як і в житті. Басейн, можу собі почати в басейн ходити. Ану, напишу йому. Але спершу підготую свою сторінку за рекомендаціями Оксани. Потрібно видалити цього постійно стомленого гуся, щоб він не думав, що в мене вже не буде енергії на спорт. Видаляємо. Якщо ви побачили профіль Артема, то зверніть увагу на те, що він спортсмен, він цінує своє здоров'я, він виставляє цитати, які ви можете прочитати, він дуже інтелектуальних дівчат буде любити, має загострене почуття справедливості і дівчину він буде шукати таку. Кожна людина – будівник храму, що називається його тілом. О, доречно. Я думаю, Артем зацінить. Так, все. Відправляємо на сторіночку. Гарно вийшло. Спорт і нічого, крім спорту. Наступний етап – це безпосереднє спілкування. Коли ми очікуємо, що чоловік напише першим, це марна справа. Це роблять тільки 25-30% чоловіків. А так потрібно бути активною, почати це робити самій. Чоловік, якщо ви йому сподобаєтесь, через декілька часу він забуде про те, що почали переписку ви. Він буде вважати, добре, що він це все зробив сам, такий самостійний. У нас є можливість побачити переписку Людмили і Артема. Угу. Його в мережі немає. Але... Привіт, ти мене знаєш? Так, якщо ти питаєш, чи знайомі ми в реалі, то ні. Пиши. То звідки мене знаєш? У нас спільні знайомі, ось натрапили на твою сторінку, а тут он скільки. Цікаво, спорт, здорове харчування, басейн. Потрібно ще використовувати метод Шахерезади. Що це таке? Ми залишаємо інтригу для хлопця, для Артема, і сама налаштовуюся на той лад, що буде продовження. Зверни увагу, Людмила каже, не лякайся. Але це була провокація. Вона каже, не лякайся, і тоді у хлопця з'являється таке дуже велике бажання довести, що він все може. І як ми бачимо з переписки, Людмила продовжує його нахвалювати. Так, саме так, і він очікує похвали, і він буде далі розмовляти. Гантельки потягати в басейні, поплавати. І ще один є секрет – це довжина повідомлення не повинна перевищувати 100 символів. Чоловіки, вони не люблять, коли це дуже довго. Дуже важливо говорити про те, про що хоче чоловік. Не переключайте тему. Дуже скоро ми дізнаємося, чи вдалося Людмилі все ж таки отримати запрошення на святкування Нового року. Я впевнена, що вам не менш цікаво, ніж мені. Людмила під час розмови з ним, вона усередині весь час казала йому компліменти. У нього почала малюватися картина, він особливий, вона тільки для нього. І це дуже важливе для чоловіків. І здійснює бажання. У цьому діалогу використано елементи потрійної спиралі. Що це означає? Це означає техніка, при якій чоловік запам'ятає те, що було спочатку, і обов'язково запам'ятає те, що було в кінці. Але він нічого не пам'ятає те, що було всередині. Але саме те буде впливати на його підсвідомість. Та чи здійсниться її бажання, щоб Артем запросив Людмилу на новорічне святкування? Давайте подивимося. А краще ти до мене, тим паче сукня вже є. Так, мені здається, а краще ти до мене, тим паче тебе сукня є. Клас,
спрацювало. Він мене запросив. Невже? Запросив. Бачиш, Людмила, тобі вдячна, як і тисячі жінок, які ще встигнуть скористатися цими порадами. А якщо це не інтернет, ти казала, що є і другий метод. Є. Спілкування в інтернеті включає в себе безліч деталей. Але як повести себе на реальному побаченні, ми зараз будемо розбиратися. Олена погодилася, щоб ми встановили приховані камери і спостерігали за процесом. Як же поводитися на першому побаченні, щоб вдруге тебе запросили вже святкувати разом Новий рік? Ой, мені здається, що це надскладне завдання, але з порадами Оксани ми впораємося. Надя, Оксана, привіт. Я на місці. Переживаю очень сильно. Инструкций было миллион. Хотя бы ничего не забыть. Я не верю, что, конечно, до конца, что еще все, что получится с этого свидания. Но хотелось бы надеяться. Все-таки нету никаких планов пока на Новый год. Если получится, будет круто. Олена пішла на побачення з чоловіком, якого вже давно знає, але спілкування тет-а-тет у невимушеній атмосфері у них ще не відбувалося. Привіт. Привіт, Андрій. Присаджуйся. Отже, давайте подивимося, що з цього вийшло. Ну що, як доїхала? Хорошо, доїхала, пробок сьогодні нет. Ну, все отлично. Погодка сьогодні отлична, для свидання якраз. Согласен. Такое заведение интересное. Не была здесь ни разу, а ты? Да это мне друзья посоветовали. Здесь хорошее меню, вкусные десерты. Может, что-то закажем? О, давай. Поки все йде правильно. Подивись, вона сидить на відстані витягнутої руки. Це безпека. По-друге, вона сидить правильно, руки кладе на стіл. Андрій бачить, що вона нічого не приховує. І вона сидить під кутом від нього на 45 градусів, і він бачить її спину і дуже красивий силует. Угу. І це теж буде деяка фантазія у чоловіка. Не варто забувати все ж таки, що чоловіки люблять очима. Я бачу, яка ніженька. Спокушає мене, незважаючи на те, що я не чоловік. Дуже вкусний. О, нічого собі. Це клубничний крем. Спасибо. Ну, очень-очень аппетитно выглядят десерты. Наверное, еще и очень безумно вкусно. Ну, рекомендовали, друзья, рекомендовали. А ты любишь путешествовать? Часто путешествуешь? Ну, хотелось бы чаще, конечно, но люблю поехать на море. Ну, это может быть Египет, там Турция, но регулярно. Да, конечно. Лето, жара, особенно в такой, когда зима здесь. Хочется на пляж, на море, солнышко. Сейчас сезон, где-то это нужно ехать, где-то в Эмираты. Там хорошая сейчас погода. Ну, да. Дивись, вона дивиться на нього під час відповіді трішки вище маківки. Якби ти задала мені зараз, Надійко, питання, і я б дивилася, тобто в тебе спрацювало те, що я сподіваюся побачити щось таке про те, що ти питаєш. Німб. Так, німб. І мій погляд буде асоціюватися з дуже приємним відчуттям. А ти Новий год коли-небудь зустрічав в теплих краях? Мені теж, к сожалению. Но я думаю, что все еще будет. Вот представь, что завтра ты проснулся и уже обладаешь какой-то суперспособностью. Ну что бы это могло быть? Я, наверное, бы хотел бы летать. Просто летать, парить, как во сне. Вот как часто во сне летаешь, знаешь, вот взять и полететь куда-то. Ничего себе. Тут у розмові головне здивування. Ви щиро маєте дивуватися його відповідям. Він такий собі особливий. І іншого такого нема. Ну, так круто, так класно, круто. Тепер я теж буду хотіти літати. Будемо вместе хотіти літати. Отлично. Подивись, коли він їй розповів про свою мету, про свою мрію, вона додавала деталі таким чином, що розширила і завершила цю історію. І це для чоловіка дуже важливо, бо він впевнений, що вона йому допоможе. Лена, давай тепер я задам один вопрос, можна? Давай. Дивись, він проявив ініціативу, вона його заинтриговала. Смотри, вот если бы ты сейчас хотела вот что-то узнать... Конкретно в данный момент у тебя или еще где-то? Или как-то о чем-то... И у меня, может быть, или, может быть, вообще какие-то такие серьезные какие-то моменты. Я бы хотела узнать, какая твоя заветная мечта? Важливейше рухати
руками самій. Бо це створює образ, це створює фантазію і впливає на іншу людину заспокійливо. Вообще или вот в данный момент? В данный момент, чтобы вот именно сейчас. Именно в ближайшее время, да? Да. Ну, скоро Новый год, вот хотел бы хорошо встретить Новый год. Как-то оригинально, это интересно. 31 декабря прийти на ЖД вокзал, подойти к кассе, вот на ближайший поезд взять билет, купить билет, сесть в поезд. Встретить Новый год в поезд. Вдвоем в вагоне, под стук колес, холодное шампанское. Очень-очень классно. Тебе понравилось? Я бы тоже очень хотела так. Давайте подивимось, чи запросив Андрій Олену після першої зустрічі зустрічати Новий рік разом. Оксана, Надя, сработала. Я на Новый год буду не одна, а в компании мужчины. Я не верила до конца, но все получилось у меня. Запросы. Тут просто хочется бенгальські вогники. Просто ці методи такі прості, зрозумілі, коли ти все пояснила, дійсно працюють. І це, дівчата, ваш шанс ще у цьому році встигнути, зробити все необхідне для того, щоб чоловік після першого спілкування запросив вас разом зустрічати Новий рік. І це не єдине диво на сьогодні. Я нагадую, що продовжується наш тижневий батл між майстринями хендмейду і дуже скоро ви дізнаєтеся, як неймовірно красиво декорувати новорічний стіл. Сьогодні вже третій день, коли наші майстрині з хендмейду Альона та Юля змагаються за звання «Найкращий майстер новорічного дизайну» за версією «Все буде добре». Нагадаю, у понеділок дівчата показали свої варіанти створення ялинки просто на стіні. І це було вражаюче. Учора вони змагалися в упакуванні подарунків. А сьогодні черга нового завдання. Поки ви хвилюєтеся і у гарному настрої чекаєте на нове завдання, я вкотре нагадаю, що у нас прекрасне професійне журі. Оцінювати роботу майстринь будуть, як і у попередні дні, майстер з хендмейду, постійний експерт «Все буде добре» моя подруга Оля Волкова, відома українська художниця Катерина Дудник і київський ресторатор, який знається на красі, Марат Осипов. Сьогодні ми будемо прикрашати новорічний стіл. Без цього не обійдеться жодна підготовка до свята. За умовами нашого конкурсу, для сьогоднішнього випробування дівчата підготували матеріали та ідеї заздалегідь, щоб швидко все зробити. Ви вже бачите завдання перед вами. Це келих, підсвічник, тримач для серветки. Це обов'язково буде на кожному столі і треба прикрасити оригінально. Завдання зрозуміле? Так. У вас на все є 20 хвилин, дівчата. Судді будуть оцінювати ваші роботи, як і в попередні дні, за п'ятибальною системою. І я зичу вам, щоб ви отримали найкращі бали. Уперед! 20 хвилин. Я, мабуть, розпочну свою роботу з підсвічника, бо він найбільше часу може в мене зайняти. Я використовую за основу моєму підсвічнику «Оазис». Я спеціально заливаю водичкою, тому що я буду використовувати натуральну ялинку, і вона буде водичку брати з цього оазису. Добре, які в тебе ідеї, Юля? А я вирішила ламати стереотипи. Всі звикли на Новий год украшати все в красному цвіті декора. Так. Я вирішила зробити коричнево-ліловий цвіт. Цікаво, тим більше учора, коли ти пакувала подарунки, в тебе переважно був червоний колір. Так, да. Так як ми накриваємо стіл на дві персони, мені захотілося зробити цей стіл більш романтичним і теплим. Я буду робити новогодній підсвічник «Звізда». Ви вже зрозуміли, що я дуже люблю «Звізди» і «Трихугольники». Буду робити по принципу, як я робила в понеділок, гірляндочку на гірлянду «Звізду», тільки буду скручувати її по-другому. Зараз я вам це покажу. От бачите, можна вже наформувати таких трубочок, і Юля показувала, як це робити, і увесь стиль новорічний для затишної оселі створити отаким чином. На такий підсвічник нам понадобиться 30 трубочок. 15 на одну звездочку і 15 на другу. Потім ми їх будемо з'єднати, але я це покажу. Коли ми робили звездочку на гірлянду, ми накручували
трубочку по часовой стрелке. Сейчас мы ее будем закручивать по лучам. Как рисуем звездочку? Вот таким образом. Дівчата займаються справами. Я нагадаю, що наші судді і ви для себе можете оцінювати їхню роботу за трьома важливими критеріями. Перше – це, звичайно, оригінальність, щоб це було не схоже на інших і дуже красиво. Друге – це простота у виконанні. Тобто кожна з вас, наші глядачки, зможе це повторити вдома. І третій важливий аспект – це економність. На даний момент я придаю форму оазису, так як мій підсвічник буде округлої форми. Так. Щоб зробити округлу форму, не обов'язково вирізати от такий круг. Можна покласти тарілку, те, що є в нас на кухні. Тепер я буду красити свої зірочки марілкою. Мені подобається, що Юля, немовби майстер-клас, повторює для того, щоб ви, продивившись усі дні, змогли вже впевнено це зробити. Навіть якщо спочатку це здається складною роботою. Для моєго підсвічника потрібно зробити дві такі зірочки і покрасити. А оця штука дорого коштує? Ця штука коштує ще до 16 гривень. А, нормально. Да, так що два брикетика, вони, звичайно, будуть коштувати 32 гривні. Але я вже зауважила, що можна взяти просто пінопласт. І це буде нам взагалі нічого не коштувати, бо у всіх після побутової техніки залишаються якісь пінопластини, коробки. Точно. А ще, якщо пощастить, то хтось вам подарував букет, який тримався на от такій підставці. І ви можете використати, якщо не викинули. Я вже покрасила свої зв'язочки. Да. Зараз я буду їх з'єднати в місті. Для цього нам понадобиться листочек тоненькой газеты. Мы его скамкиваем плотненько-плотненько в такой шарик. Склеиваем его между собой. Приклеиваем сначала к одной звездочке, вот сюда вовнутрь, чтобы зафиксировать их между собой с разных сторон. Так поджать ее аккуратненько, чтобы оно сильно не выглядывало со сторон. Вот таким образом сначала выровнять, чтобы она была ровненькая. Наносим клей на центр и аккуратненько приклеиваем. Немножко надо подержать пару секунд. Вчора судді дали доволі конкретні коментарі і зауваження зробили нашим учасницям. Так, Оля Волкова сказала про те, що у передноворічній метушні вона надає перевагу тим прикрашанням, упакуванню, які легко зробити. І у цьому сенсі те, що робить Юля, більш складне і не усім господиням вдасться все ж таки створити подібне. Мені кажеться, це дуже легко робити. Я навіть провожу майстер-класи з дітьми. Зато це оригінально. Такого ні у кого не буде. Цю модель я розробила сама. Мені здається, велика перевага, якщо подібний декор можна зберегти і на наступний рік. Ну так, да, тут ёлочка. Просто я хочу сказати, що можна використовувати не тільки ліловий декор. Можна коричневий з красним сочетається, угу. Хто любить. Наступний етап. Зараз я буду брати ленточки і перев'язувати свою зірочку. Ось таким образом. На бантик. З одної сторони ліловою, з другої сторони беленьку. Бачите, яка гармонія кольорів. Її так, щоб вона зафіксувалась. А з другої сторони беленькою. Якщо бантик оказався сильно большим, можна обрізати кінці, якщо не любите пишність. Ось таким образом. А я тим часом вже вирізала мій оазис і буду його упаковувати в плівку, так як у нас він мокренький, і щоб не пролилась водичка на наш стіл, ми ось так упаковуємо з допомогою скотчу, закріплюємо нашу плівку. Схоже на торт зі шпинату. Я вже готова к следующему етапу. Сейчас мы будем делать держатель для моего подсвечника. В каждом доме имеются пластиковые бутылки или стаканчики. Мы с большой обычной бутылки пластиковой, можно любого цвета, вырезаем такую полосочку сантиметра 2 толщиной. И длину мы выбираем по объему свечи. Мы так прикладываем свою полосочку на край свечи и выбираем размер держателя. А-а-а. Лишнее обрезаем и приклеиваем, чтобы это зафиксировать. Оно очень быстро схватывается. Вот мы его зафиксировали, вытаскиваем свечу. И теперь нам надо этот держатель прикрепить к центру звездочки. Так же самое, мы капаем клей на центр с двух сторон и вставляем наш держатель. И придерживаем пару секунд,
щоб воно застило. От прекрасно, таким образом. Так вона буде триматися, не буде нахилятися через те, що там не ідеальний отвір. Хочу зауважити, що Юля – професійний хендмейдер. Ну, можна так сказати. Можна і так сказати, правильно? Олена натомість аматор поки що, але захоплюється цим щиро і від душі. Тобто у нас ще й така різниця між учасницями є. Так, а тепер я хочу розказати, що я далі роблю. Я роблю свій декор в стилі сільському. А ось і яблучка в тебе. Так. Зараз я відміряю мішковину для нашого декору і буду драпірувати наш підсвічник. Це такі складочки навколо. Зараз відрізаємо. Нам потрібно 70 сантиметрів. Це дуже вдала підбір матеріалів на наш декор. А на мой декор вообще еще меньше денег потребуется, вот потому что газеты и пластиковая баклажка есть в каждом доме. Угу. Сейчас я буду закрашивать морилкой рулончик из газеты, который мы сделали, чтобы оно выглядело эстетично со всех сторон. Дуже хотілося б, дівчата, щоб ви вже представили принаймні один готовий варіант, бо час спливає, напруження зростає, це ж змагання. Вот я покрасила со всех сторон свою звездочку, укрепляю свечу и начинаю заполнять свой подсвечник. Начинаем заполнять самых крупных предметов. В данном случае это у меня шишечка. Я наклеиваю на кончик пистолета клей и вот таким образом вставляю в угол звездочки. Немножко придерживаю пару секунд, чтобы он застыл. Зараз я уже закінчую драпірувати і хочу сказати нашим хазяйкам, щоб вони ніколи не викидали мішки, можливо, цукор щось купують в невеличких мішечках, бо вони можуть їх також використати, і вони зовсім будуть їм безкоштовні. Також яблучка. Я свої використала із дачі. І тобто ялин... це не штучні, це справжні дачі, з дачі моєї яблучка. Ох, і красиві. Зараз я буду прикрашати основу нашого підсвічника стрічкою гінем, потім роблю зеленою декорую стрічкою. Далі я буду вставляти наші гілочки. З першим закінчила, приступаю ко второму. Ура! Є готова одна робота, одне прикрашання святкового столу. Юля виривається вперед, і для тебе це перевага, тому що зазвичай ти повільніше працювала попередні дні, ніж Альона. Розповідай. Зараз я буду робити кольцо для салфеток. Я решила сделать кольцо не круглым, а треугольным. Тоді це не кільце, а трикутник. Да, держатель для салфеток. О, тримаєш для салфеток. Так само я буду использовать свои трубочки. Мені нужно будет примерно вот такой вот длины сложить три гармошечки и сложить их в треугольник. Вот таким образом. Фиксируем наш треугольник. А я тим часом прикрашаю вже підсвічники натуральною ялинкою. Угу. Молодець, так швидко аж отак працює. Так, і тепер я наматываю по трьом углам трубочки по часовой стрелке. Так же само, как звездочку, только треугольник. Вот такими движениями. Точно навчимося. Ще дві трубочки і салфетниця готова. Супер, треба поспішати. Но їх нужно сделать дві. Соединить вместе і між ними просунуть салфеточку. Это я покажу чуть позже. Вот у меня получился такой треугольничек. Сейчас я его буду красить морилкой. Я свою ялинку в букеті, в підсвічнику, розставляю навскоси гілочки, щоб мали ось таку задумку, як по колу, як годинник у нас. Сьогодні, я думаю, Катерина, яка вчора зробила зауваження Олені, пильнує за твоєю роботою. Ти пам'ятаєш, що сказала Катя? Я прислухалась до зауважень. Угу. Вот у меня уже покрашены два треугольничка. Сейчас я их буду собирать вместе. Чтобы как-то украсить ее, у меня тут есть такая маленькая звездочка. Она очень недорогая, до 2 гривен стоит. Я капаю клей на кончик нашего треугольника. Сначала с одной стороны прикладываю туда край снежинки. Так же само на другой стороне. І соединяю їх вместе, немножко придерживаю, дать время схватиться клею. Катя вчора зауважила, що їй подобається, щоб усі прикраси були зроблені в одному стилі. А у Олени вона цього не побачила. От як буде сьогодні? Так, я зараз розпочну декорувати нашу свічечку. Спочатку використовую стрічку гінем, а потім зелену дублюємо, як і знизу на нашому підсвічнику.
Я не знаю, що скажуть судді, які пильно спостерігають за процесом, але, як на мене, для підсвічника те, що Олена зробила, завеликий варіант. На святковому столі, зазвичай, куди ми хочемо свічечку поставити, буває іноді обмаль міста. І якщо це звичайний стіл звичайної господині. Надю, я думаю, коли ви побачите його, ви зміните свою думку. Так. Доведеться, бо ти впливаєш на мене і впливаєш гарно. Юль, як справа? Зараз я украшаю свою салфетницю. Бачите, що сьогодні відбувається? Юля вже закінчує другий варіант декору, а у Олени ще підсвічник не готовий. А я вже також майже закінчую. Оленочка, що з тобою? Ти погано спала сьогодні. Залишається тільки 7 хвилин з 20, які ми дали дівчатам, на три види декору. Я вже закінчила свою роботу. Боже, ось така вийшла салфеточка. Давай, вперед! Зараз я буду оформляти бокал. Нам понадобиться трубочка, покрашена зарані. Ми вставляємо туди тоненьку проволочку, кусочок, до половини трубочки. О, цікаво. Це ти вперше таку техніку показуєш? Зараз я закінчую декорувати наш стаканчик. Залишилось тільки бантик. Боже, в неї руки трусяться, хвилюється, мама. Давай. Тепер я оформляю свій бокал воздушний такий. Хочу зробити таку спіральку серпантинову. Я накручую проволочку на край бокала. Я сьогодні з нетерпінням чекаю на коментарі від ресторатора Марата Осипова, тому що я так і не зрозуміла, за якими критеріями Марат обирає те, що йому подобається. І це цікаво, бо це чоловічий погляд на декор новорічного столу. Отже, Марате, що ти скажеш сьогодні? Загадка і для мене, і для дівчат. Залишається тільки 5 хвилин, дівчата. Я мушу констатувати цей факт. І на даний момент, на жаль, здається, Олена не встигне закінчила. Зробити. Так, вже є другий варіант декору. Бачиш? Приступаю до третього. Дуже-дуже швидко. Що в тебе, Юля? Я ділаю такі бантики і приклеюю їх на край ножки фужера. Спочатку ділаю серебристий, а зверху ліловий. Як вважаєш, скільки хвилинок тобі ще знадобиться, щоб парочку закінчити? 2 хвилини, вважає Юля, і вона може обігнати сьогодні Олену. Хоча 2 дні поспіль їй цього зробити не вдавалося. Олена працює дуже швидко і зараз намагається з цією ж подвійною вже швидкістю наздогнати суперницю. Я зараз декорую нашу підтримач до приборів і серветок. Я з радістю констатую факт, що Олена дотримується сьогодні загального стилю. Дослухалася до Каті. Я впевнена, що Каті це сподобається. Я нагадаю критерії, за якими судді будуть оцінювати роботи дівчат. Швидкість, і над цим вони зараз дуже інтенсивно все працюють. Все. Не може бути! Все, я теж. Фу, ви даєте! Це не конкурс хендмейду, це просто екстрим якийсь, гонки на виживання. Боже, дивіться, як вона тремтить! Ви встигли це зробити неймовірно. Усього за 20 хвилин 3 варіанти декору для новорічного столу. І вони впоралися одночасно. Шановні судді, час вам давати слово. Ми чекаємо на вас тут. Браво, дівчата, я вами пишаюся. Які ви молодчинки. І так красиво все. Все, мовчу, судді говорять. Я нагадаю, що переможницю ми визначимо у четвер, тобто завтра, за результатами суми балів, які дівчата отримали протягом тижня. На даний момент з невеличкою перевагою у 2 бали з рахунком 25-23 Юлю випереджає Олена, і у неї усі шанси перемогти. Слово вам, шановні судді. Хочу сказати, що я обожнюю класичні новорічні кольори. Це зелений, червоний, білий. Олена, це круто. Але мені здається, що вони класичні, але не мають бути банальними. Для мене дуже простуватий декор. Мені здається, що ми багато разів бачили ось такий варіант, коли є ялинка, яблучка, свічка. Не зачепило мене це. Хочеться більше креативу. Тому сьогодні я ставлю Олені 3 бали. Так. Та-да-да-дам. А Юлі? Юлечка, я вже сказала, що кольори я більш люблю такі класичні. Але
ідея надзвичайна. Кожна деталь така прекрасна, така чудова дизайнерська. Це вау і круто. Тому сьогодні, звісно, це 5. Я би хотіла 6, але 5. Катю, будь ласка. Вчора зробила зауваження про стилі. Дуже рада, що Олена прислухалась. Дуже мені подобаються такі натуральні яблучка і ялиночка. Але в мене питання. Наскільки зручно буде пити з цих келихів? Перед тим, коли робила ці келихи, я сама випробувала їх. Тобто напилася? Тому що не дуже напилася, але попробувала. З іншого боку, у 3-й годині ночі, у Новий рік, вже можна не боятися, що відбитки помади будуть. Не, прокоментую тепер Юля, а потім поставлю оці. Інтриганка, давай. Так, Юля, як на мене, це не зовсім такий новорічний колір. Він такий більш для мене прованс, знаєш, лавандовий такий. Ця тендітність вражає. Тому мої оцінки. Вчора в мене були однакові оцінки, але сьогодні будуть такі. Олені я поставлю 4 бали, а Юлі сьогодні 5. Знов 5! І вирішальне слово сьогодні скаже чоловік. Я от подивилася, як ти виклав там вже картки. Дивіться, 5 і 2. Невже хтось з учасниць сьогодні отримає найнижчу майже оцінку 2? Від Марата він такий спокійний. Ні, ну якщо б я так зробила, то було б ще хуже. Так не треба. Віддай собі. Ну, давай. Начнем с того, что сделала Алена. Вот ваш подсвечник, он красивый, но он немного большой. Мы же говорим сейчас не о ресторане, скажем, сервировки, а вот домашней. Вот и для цього столу вже да. Нема куди олів'є поставити. Ну вот идея сделать конверт для салфетки и для столовых приборов, это очень интересная идея, потому что всегда это много места занимает, а у вас получается, что вы больше места дали подсвечнику, но зато приборы и салфетки у вас в одном месте. Отже, оцінка. Чи ти прокоментуєш двух? Я сначала скажу о Юле. Ваша идея мне очень понравилась. Мне хорошо сделаны подсвечники, они занимают мало места. Итак, Алене я сегодня поставлю 4. Так. И Юле я ставлю сегодня 5 за такую красивую работу. Благодарю. Отже, у Юлі сьогодні абсолютний максимум 15. Кожен член журі поставив по 5 балів, а Олена отримує від суддів 11 балів. Перевага Юлі на сьогодні 4 бали. Отже, на 3 бали загалом більше у Юлі, і це неймовірний поворот у нашому змаганні, дівчата. Завтра фінал. Завдання для дівчат будуть завтра найскладнішими і неочікуваними. Я вам це обіцяю. Отже, я переконана, що ви захочете це побачити. Дівчата, зичу вам удачі завтра. Дякую. Ви просто молодці. Дякую. Благодарю. Як я вам і обіцяла, прямо зараз ми дізнаємося, чи готові продавці на ринку надати документи, які свідчать, що солона риба, яку ми купуємо, пройшла контроль якості. А також розповімо, як дізнатися, що у солоній риби живуть паразити. Угу. А ще приготуємо надзвичайний маринад для риби, який надасть їй пікантного смаку. А вам упевненість у її безпеці. Що таке? На шубу, на це? Що вам? А сьогоднішньої у вас нема рибки свіженької? Кажу, що це вона не дітям. Я раз в неділю даю сельодку на аналіз. Всі документи здаю в лабораторію при ринку. Мені на руки не дається. Ага. Все в лабораторії. А яка лабораторія? Не знаю, десь, в цьому районі. Скажіть, будь ласка, селедець у вас свіженький? Так. Да. Можна глянути документи? 19 вересня 16-го року. Свіжий морожений оселедець. Це всі документи, які у вас є? Вони просто датовані 16-17 роком. Можете дати, будь ласка, другу папку? Вона вдома. Підійдіть в лабораторію, вам там все розкажуть. Добрий день. Ми б хотіли подивитися на сертифікат якості 9-го і 18-го контейнерів. Сертифікати ми не видаємо. Сертифікати вони отримують там разом з рибою. А свідоцтво ветеринарне?
Зараз ветеринарних свідоцтв немає. Документи у них на руках. Тобто ви не берете зразок рибки і не перевіряєте в лабораторії? Ви просто по документам? Що вони тільки не вигадують для того, щоб не показати документи? Євген, будь ласка, нам потрібна твоя допомога і поради. Ну невже вже рибу без юриста не можна купити? Можна, але треба звертати увагу на те, щоб купувати на ринках – це, звісно, небезпечно. Потрібно вимагати наступні документи. Це сертифікат походження, це сертифікат якості, це ветеринарний сертифікат та товарно-транспортна накладна. Витребувати ці документи ви маєте право. А також, головне, якщо щось вам не подобається, ви маєте право написати скаргу. На півшляху до того продавець каже, так, не купуйте в мене рибу, йдіть собі, та й все, гроші повертаю. Ну, вони ж цього бояться. Паразити у рибі – це дуже небезпечно. І неозброєним оком їх іноді навіть не виявиш. Але є такі фактори, на які можна звернути увагу, щоб зрозуміти, що у тій рибі є черв'яки, гельмінти. По-перше, це вздутий животик. По-друге, коли ви натиснете на животик рибки, ці паразити можуть визирнути через отвір. Ту рибу, яка в нас продається у супермаркетах, оброблюють шоковою заморозкою при температурі мінус 18 і навіть більше. При такій температурі всі паразити, які були у тій рибі, гинуть. Тому, якщо ви купуєте рибу у супермаркеті, у пакуванні виробника, якщо то пакування якісне, то ви можете бути впевнені, що паразитів там не буде. А зараз Наталочка Лівінзон розповість, як приготувати унікальний маринад, який зробить смак риби вишуканим і пряним. Не пропустіть. Наталі, привіт! Привіт, Надійко! Ти бачила, як ми намагалися обрати безпечну рибу, а тепер зробити її смачною треба? Так, так. Сьогодні приготувала тобі оселедець в пряному, ароматному та пікантному маринаді. Ти знаєш, я колись жила в Одесі, і там немає господині, яка не вміє замаринувати чи приготувати рибку. Я пропоную скуштувати цю рибку, і я розкажу, як я її робила. Добре. Для неї нам знадобиться оселедець малосолоний, вода, гірчиця, звичайна, цукор, сіль, перець духмяний горошком, перець чорний горошком, лавровий лист, гвоздика, коріандр, олійка, цибуля і перчик чілі. Спочатку ми беремо тушку оселедця, обмазуємо її гірчицею та готуємо маринад. Скипятили воду зі спеціями, дали прокипіти десь хвилинку, залили оселедець маринадом так, щоб він повністю покрив рибку, і залишили на добу в холодильнику. Дістали тушку, почистили її, розібрали її на філе, порізали шматочками і поклали у банку разом з цибулькою, прянощами та перчиком чілі. І пропоную саме зараз її скуштувати. Давай, це прекрасно. Дивись. Я думаю, що якщо ми зараз не пригостимо Катю Абдалову, вона мене вб'є. Так, а Кать, оскільки я хочу жити, то я запрошую тебе на дегустацію. Ой, боже, як пахне, боже. Який цікавий експеримент, як вона а ми їсть ми сидимо з Євгеном і голосно заздримо. Подобається? Дуже смачно. А яка я задоволена. Наді, я хочу додати, давай, що у маслі його можна спокійно зберігати тиждень, але обов'язково у закритому пакуванні, щоб він не всмоктав в себе усі сторонні запахи з холодильнику. І не віддав, ну, і щоб... свої. Звичайно. Так. Спробуйте, як треба вибирати оселедець, як його треба готувати. Дівчата, пробуйте, хлопці, будь ласка. Куштуйте. Маринад смачненький. Дякую. Так. Обов'язково запишу цей рецепт собі. Обов'язково приготую вдома своїм. Дякую, мені Ларисочка, дуже приємно. Ларисочка, як вам рецепт? Очень вкусный маринад, такой слабосолененький. Большое спасибо, что вы меня сегодня научили, как выбирать селедку. Бувайте здорові. Дякую, Наталочка, дякую, це так Надійко. Смачно. До Нового року майже готові.